Приїжджали, знову ж таки, які проходили під головуванням візантійських імператорів, які проходили або в Константинополі, або десь в містах недалеко від Константинополя. Тобто це теж вже для багатьох і простих християн, і князів. Всі бачили центр саме в Візантії, саме в Константинополі. Тому, звичайно, що кожен, якщо приймає якийсь такий важливий вибір, то тягнеться до сильнішого. І, відповідно, також більш були обізнані з візантійським християнством, і більше стосунків було через купців і так далі. Тому, звичайно, що мені здається, що саме в цьому багато було таких визначальних моментів. Якщо ж говорити про те, яке ж було християнство, яке ж саме християнство прийняв князь Володимир, то варто звернути увагу на те, що зовнішня частина християнства, якщо ми не торкаємося тут канонів чи якихось обов'язкових постулатів, не торкаємося тут святого письма, святого передання, зовнішні прояви, тобто певні богослужбові, певні якісь моменти обрядовості, вони не є сталими навіть в межах одного народу, одної країни на протязі всього періоду. Відбувалися певні зміни, певний розвиток. І, звичайно, що або під впливом якихось внутрішніх обставин, або під впливом того народу, на який прийшло, хоча б згадати самі колядки, які в нас були християнізовані язичницькі пісні, то, звичайно, що з часом відбуваються певні зміни, і говорити про неперервність цього християнства, незмінність протягом тисячі років ми не можемо, тим більше, що враховуючи те, що скільки разів Україна була під різними поневолювачами, і кожен раз відбувався і певний релігійний тиск, хоча б згадати, коли російська церква підпорядкувала собі Київську митрополію і взялася відразу ж змінювати богослужбові книги, забороняти певні традиції, також зведення монастирських штатів, змінювати взагалі устрій монастирів, закриватися школи при монастирях і так далі. Тобто відбувалися постійно певні зміни, тому певні якісь от традиції, вони, звичайно, що зберігалися, продовжувалися протягом всього цього періоду.